До прифронтової Авдіївки прибув дитячий театр із казковою виставою «Ангел, що втратив зірку». Гастролі організував штаб операції об'єднаних сил. І хоча до лінії зіткнення лічені кілометри, у глядацькій залі спокій і святковий настрій. Геннадій Вівденко переконався. У залі будинку культури Авдіївського коксохімічного заводу сотні дітей. Більшість із них пережили обстріли бойовиків. У них в гостях Чернігівський дитячий театр. Я хочу процитувати Тарковського. Він сказав, що чим більше в мірі зла, тим більше ми повинні нести і робити прекрасного. Це прекрасна вистава. Ми допоможемо дітям, ми допоможемо людям якось побороти цю проблему, ці страхи. Вистава відзначена кількома преміями, а декорації до неї розробляла 9-річна дитина. Виступ театру майже на лінії фронту організував штаб операції об'єднаних сил. Об'єднані сили демонструють, що міста Донеччини, Луганщини, вони безпечні. В цих містах може розвиватися українська культура. За сценарієм «Янгол» загубив зірку з неба. Люди на землі, які її знаходять, спочатку думають її продати, але потім усе ж таки повертають «Янголу». Ця вистава визнана як одною з найгарніших вистав в Україні. Все, що краще, ми долучаємо до тих людей, які проживають на території Донеччини і Луганщини. Добро, воно має перемогти зло, і ми цим показуємо, що добрі люди з добрими намірами і з твердою вірою в нашу світлу перемогу обов'язково переможе те зло. Діти з задоволенням діляться враженнями від вистави. Мені понравилось, як там поліцейський бризкав пістолетом. Всім їм дуже сподобалось. Дуже-дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас в Авдіївку. Приїжджайте ще. Попереду у Чернігівського театру ще 7 фронтових міст, таких як Попасна, Мар'їнка або Бахмут. Ці вистави будуть тривати для дітей. Є перед операцією об'єднаних сил і таке бойове завдання. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.